музей українського живопису представляє мультимедійний мистецький проект «Сюрреалізм Далі». Нова серія розширення експозиції. Музей українського живопису віддає Сальвадору Далі ще більше простору. З грудня іспанський маестро мешкає на другому поверсі. А від 17 лютого 100 творів нової серії «Божественна комедія Данте» прикрашають виставковий простор третього поверху музею. Відкриття експозиції музейники зробили камерним і у абсолютно новому світсько-культурному форматі. Спеціальне освітлення, нестандартна побудова експозиції, тематичні інсталяції, відеоряд і відеогід для розтлумачення кожного сюжету – це постійна складова виставки. Вперше у Дніпрі. Симфонічне шоу «Гра престолів». 28 лютого у рамках всеукраїнського туру в Палаці культури машинобудівників новий масштабний музичний проект «Гра престолів» – симфонічне шоу світових кіношедеврів у виконанні легенди сучасних оркестрів, оркестру Андрія Чорного і хору «Voice of the Symphony Rock». Ви почуєте легендарні саундтреки до найпопулярнішого і улюбленого серіалу сучасності і кінофільмів, які вже побудували справжню історію, зробили переворот і стали культовими в світовому кінематографі. Вас чекає концерт за участю 100 музикантів і виконавців. Це ваш шанс почути симфонічне шоу світового класу під керівництвом нестандартного, харизматичного диригента сучасності Андрія Чорного. Музей «Літературне Придніпров'я». Виставка «Пленер у Карпатах». Години роботи з 10 до 16.30. Виставка створена за ініціативи двох художників-викладачів – Олександра Василенка і Марії Грім та за підтримки батьків учнів Дніпровської дитячої художньої школи номер 2 та музею «Літературне Придніпров'я». Презентований пленерний живопис дітей віком від 6 до 14 років деяких батьків та керівників. 10 днів вони малювали Карпатські гори у місті Ворокта. Кожного дня малювали по 2-3 роботи формату А3. Початку гуашевими фарбами, потім олійною пастеллю. Вели скетчбуки, де робили графічні замальовки найяскравіших подій дня. Роботи наповнені світлом внутрішніх переживань та небайдужістю до деталей. На виставці представлено 185 робіт.